Сьогодні на засіданні уряду було прийнято цілу низку рішень, які я хотів би озвучити, а також прокомунікувати їх відносно до Вінницької області. В першу чергу було прийнято рішення про низку обмежувальних заходів. З 12 березня на 3 тижні до 3 квітня призупиняється навчальний процес в школах, дитячих садочках, а також вищих навчальних закладах. Також на 3 тижні до 3 квітня запропоновано обмежене проведення масових заходів – політичних, культурних, спортивних, в яких планується участь 200 і більше людей. Це не стосується заходів державної необхідності. Хочу також звернути увагу вчителів, учнів та їх батьків. На базі Вінницької академії непрерної освіти буде організовано навчання за дистанційною формою для 40 тисяч учнів через відповідний сайт, який ми будемо комунікувати пізніше у відповідних групах по закладах загальної середньої освіти. Також лабораторія інформаційних та комунікаційних технологій на базі фізико-математичної гімназії номер 17 Вінницької міської ради також буде організовано навчання за дистанційною формою, додатково для також 40 тисяч учнів через відповідний сайт. В області маємо 68 912 учнів перших-четвертих класів та 92 888 учнів 5-11 класів. Таким чином, майже усі учні старших класів будуть забезпечені можливістю дистанційного навчання. На цих інтернет-ресурсах вже зараз є більше ніж 12 тисяч уроків за актуальною шкільною програмою.